Сьогоднішній концерт, так як він проходить 22 серпня, сьогодні свято, День преподобного Лаврентія Чернігівського, він присвячений Лаврентію і Феодосію Чернігівським. Далі будуть чернігівські князі та культурні діячі. Щосуботи о 15:00, так, всі поціновувачі українського та зарубіжного хорового мистецтва можуть прийти і насолодитися акустикою Борисоглібського собору та професійним співом найкращого класичного хору міста.